Я Ференц Роман, і я є капітаном нашого корабля К-61, який зараз завис над нашим містом Самбор. В нашій команді я найліпший гравець футболу. Привіт, мене звати Андрій Бобок, я найкращий волейболіст. Я Богдан Бобок, бажаю всім перемог. Привіт, я Яронька Юрій, я бажаю нашій команді забити найбільше голів. Мене звати Куцик Степан, і в мене 2 праві руки, 2 праві ноги. Привіт, мене звати Крис Микола, я учасник спартакіади Івано-Франківська, бажаю всім перемоги. Привіт, мене звати Назар Леонтович, я класний учасник, вчуся в 10 класі. Краще все, перемога!